Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світу. А я, Світлана Василенко, знаю усіх. Бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве, поінтерактив зі мною. Мої вітання усім, хто з нами на Київ 98 FM. Звісно, я люблю і тих, хто приєднується до нас, до нашого ютуб-каналу Київ 98 FM. Ставить пальчики вгору на кожне відео, пише свої коментарі, дає свої відгуки, пише своїх гостей, власне, порушує теми, які б він хотів, щоб я проговорила у прямому ефірі зі своїми гостями. Сьогодні ми разом з вами відправимося у передмістя Києва, тому що, як на мене, там живе дуже-дуже багато людей, які проживають там, але дуже часто працюють у Києві, і діти їхні ходять там до школи, до дитячих садочків. Дітей цих треба організовувати. І я знаю особисто у Вишгороді одне місце, де з вашою дитиною зроблять уроки, її навчать креативу, їй буде там геть не нудно, її розважать, а ще й відправлять до школи журналістики. І все це в одному місці. Це дитячий креативний простір «Татко вдома». Тому я людей, які за нього відповідальні і заснували, запросила до цієї студії задля того, щоб поговорити, наскільки важливо, щоб це була не просто, як то кажуть, продльонка, як батьки зазвичай кажуть, щоб це було щось інше, чим справді для міста Вишгород став «Татко вдома». У мене сьогодні у гостях Павло Вершиленко, засновник дитячого креативного простору «Татко вдома». Вітаю! Доброго дня! І викладач журналістики цього дитячого простору «Татко вдома» Дар'я Вершиленко. Здравствуйте. Такий собі сімейний бізнес, який активував Павло. Звідки виникла ідея і чому завжди якийсь так жіночий варіант тут спрацьовує, як щось організовувати для дітей, так більше жіночий світ до цього активний, а тут? Дійсно, саме тому і «Татко вдома», ми трішки відрізняємося і підходом, в принципі, відношенням до дітей. У нас така перевага, ми намагаємось виховувати дітей самостійними, організованими. У нас багато активностей, таких трошки екстремальних. Наприклад, ми їздимо на канікулах до Ducks Club, це батутний комплекс професійний. Влітку ми їздимо до комплексу загородного за містом Собі-клаб, там басейни. Тому у нас такий досить активний відпочинок, так як люблять відпочивати діти зі своїми татусями. Також у нас такий, дуже ми ставимо акцент на дисципліну, на відношення до поваги до дорослих один до одного. Це один з наших принципів. Тому у нас така чоловіче виховання, енергія присутня. І ми намагаємось не то, щоб відрізнятися спеціально, але, в принципі, ми бачимо, що цього не вистачає, що самостійних дітей дедалі так менше, скажімо. Навіть там в другому класі ми так спостерігаємо, що багато дітей, за них мами зав'язують шнурки. Тому ми намагаємось навіть з такими речами працювати. Даємо акцент на цьому, на самостійності. Це в сенсі, що не допрацювала мама, допрацює татку вдома. Да, я немножко добавлю. Папа, он же может все, что угодно. И в этом смысле татку вдома очень отличается тем, что акцент именно на том, что рулит папа. Во главе угла папа, и, конечно, тут особенности воспитания. Я немножко еще добавлю об истории татку вдома и почему татку вдома. Надо сказать, что я просто жена Павла Вершиленко, поэтому очень хорошо. Я дружина татка вдома. Да, я дружина татку вдома, поэтому имею непосредственное отношение, так сказать. Паша, он всю свою жизнь работал в силовых органах, там больше 10 лет, последнее место работы — это Интерпол, и он все время приходил домой и говорит, я хочу заниматься детьми, я вот хочу... Теперь я розумію, чому діти в «Татку вдома» дуже швидко вчаться зав'язувати шнурки, і дисципліна там на першому місці. Да, за плечами еще там военный вуз, поэтому... Там, без шансів. Да, чуть ли не Суворовское училище, поэтому вот как бы тут основы такие мужские есть, так точно. И вот он все время приходил домой и говорил, что, ты знаешь, хочу заниматься детьми. И в какой-то момент пошел за своим сердцем, за своей мечтой и открыл вот этот «Татко вдома», чему я очень рада. Что было найскладнейшим у створення такого простору?
По-перше, я тут добавлю, є коли ідея, так, і потім ти на шляху вже розумієш трошки, куди ти приїхав. І коли ще була ідея тільки створити місце, де діти б проводили ефективно час з користю, ось, і щоб батьки не спішили забирати там о 5-й годині, як переважно закінчується заняття в школі, а могли собі спокійно завершити свою роботу. Тому ми зробили таку концепцію, щоб ми працюємо до 19:30, щоб батьки не поспішали собі, завершили свої справи і вже прийшли, забрали дитину, яка зробила домашнє завдання, їй допомог викладачу, не залишив її сам на сам, позаймалася у нас за розкладом кожного дня розпланований у дитини, тому ми кажемо, що ми займаємось організацією в тому числі. От. І кожного дня діти займаються на грудках. У нас акторська, англійська хореографія. От. Щодо таких моментів, що не очікували, що тяжкого, ну, є ідея, так, вирішили таку забрати головну біль у батьків, ті, хто зайняті, хто працюють, щоб допомагати їм у вихованні і розвитку дитини. От. Але коли розуміли, що будемо працювати активно з дітками, трошечки не врахували, що потрібно ще дуже активно працювати з батьками. От. Тому це така теж 50 на 50. Що саме активно працювати з батьками? Що саме? Що це означає? Що у кожного свій метод, свій підхід, своє розуміння, що він знає, що як найкраще для його дитини. От, і кожен очікує індивідуальний підхід. Тобто є різні моменти, ситуації. Ми вже третій рік навчаємось. Там вирішуємо, як отримаємо гарні відгуки, так і є якісь дорікання, є зауваження. Ми намагаємося оперативно реагувати. У нас такий сімейний бізнес. Більша частина команди – це наша родина, тому ми так досить переймаємось за репутацію, за відношення. І, в принципі, я думаю, що ми так поки що локально досить, ми у Вишгороді, але, в принципі, репутація у нас досить непогана, це дуже приємно. До речі, Дашо, як ви відреагували, коли все ж таки Павло прийшов до тієї думки, що треба відкривати для дітей креативний простір? Ви понимаете, Світлана, у мене просто не було варіантів. Я должна була його підтримати. І тоді ще був такий момент, коли я в декрет фактично ушла. І ми, я пам'ятаю, вдвоєм падає сніг, перший день відкриття з цією коляскою, в ній новорождений ребенок, і ми таки їдемо в татку вдома. І к нам тоді на продленку прийшов один чоловік, хоча ми так все підготовили, там шарики, открытия, помпезно. И, в общем, Паша сказал тогда так волево, сказал, работаем для одного. И 1, 2, 3, 30, 40. И вот сейчас мы понимаем, что нам надо срочно искать помещение, а в Вишгороде дефицит помещений. Особенно великих помещений, где можно Да, хочется расширяться, хочется, конечно, расти, потому что ты видишь, что мы снимаем головную боль с родителей. Да. Родители могут спокойно работать в то время, как мы занимаемся их детьми. И тут, конечно, очень важно доверие этих людей, которые оставляют самое дорогое, самое ценное, важно его оправдать и относиться к ребенку как к своему прежде всего. Что мы и делаем. У вас є діти, тобто ви знаєте, що робити зі своїми дітьми, але, як сказав Павло, всі діти різні. От не було складно налагоджувати оцю комунікацію з тими різними дітьми? Перший час було, потім досвід, по-перше, і по-друге, коли ми вже таку побудували систему цінностей, принципів, коли вже більша частина дітей живе за нашими принципами, от, і коли в нас вже підтягуються такі нові клієнти наші, ми називаємо резидентами, це якось більш так приємніше, я так вважаю, от, і вони вже підтягуються на атмосферу, яка створена, на правила, які створені нами усіма командою, нашими резидентами, от, і вони вже їх приймають. Тому це дуже так полегшує. Якби, наприклад, це були просто заняття погодинно, то, напевно, тут трошечки складніше от, щодо прийняття принципів, правил. От, а у нас там ми від року до 4 років ведемо діток. У нас є клієнти, які з нами, вони вже в 4 класі, от, починали там на пів першого класу, як ми тільки відкрилися. Тому вони, ми так по ним міряємо, і дуже приємно, коли бачиш результат, і вони приймають наших нових новачків, і вже вводять їх в курс справи. А ще, знаєте, дітей, їх же не обманеш, в общем-то, вони же все прекрасно чувствують, і самий
вообще высокий показатель того, что получается то, что мы делаем, это когда родители забирают детей из продленки вечером, и кто-то начинает: мама, ну давай еще 5 минут, вот посидим немножечко, подожди, я еще доиграю, подожди, я еще доделаю. И вот я когда это слышу, это прям бальзам на душу. И еще у нас есть один педагог, который всегда говорит: дети не обижаются, когда их наказывают или поправляют. Они всегда обижаются на несправедливость. И когда ребенок чувствует справедливое отношение к себе, он чувствует, ну, нельзя сказать, мы вот прям вот всех любим, прям вот так вот наша ценность — любовь. Да, это какие-то такие общие фразы, но важнее всего, конечно, что вот отношение справедливое, понимаете? То есть ко всем понятно, что ты уже к ним настолько привык, мы уже даже дома собираемся за столом и обсуждаем. Вот наш Энне там, у него вот получилось там вчера в рекламе сняться, он получил главную роль, а вот Вероника будет опять тоже там играть в спектакле. То есть это уже наши дети. Фактически у нас их не двое, а уже 40, так, 40 плюс. Ми не можемо стати другими батьками, але для нас немає чужих дітей. Ми відносимося як до своїх і переживаємо, і виховуємо. Та й, в принципі, вони проводять більшу частину дня з нами, там, починаючи з 11-ї там, до пів на 8-му, тому вони нам як рідні. А я ще завжди представляю, коли вони підростуть, і вони к нам прийдуть, і ми всі сядемо за великим столом. Це взагалі теж дуже окриляє. До речі, з якого віку зараз і до якого у вас ваші резиденти? Молодша школа, з 1 по 4 клас. Поки що хочемо і розширити територіально, і по віку надати більше, але є поки що обмеження щодо простору, тому що зараз дійсно з цим трошечки проблеми. А на базі «Татко вдома», так як я по професії ведуча, ми запустили такий курс авторський, я написала його дуже давно, і от, коли Паша відкрив своє пространство, я поняла, к чому я взагалі прописувала всі ці плани і всі ці ось воно і зайшло. Бумажки, да. І ми відкрили от таку дитячу школу телевидіння і журналістики, де ми вчимо говорити, презентувати себе, різні жанри журналістики, там робимо новини, у нас навіть є своя программа «Що говорять діти», знімаємося в різних рекламах, всі можливих, беремося фактично за будь-які проекти для того, щоб у ребенок отримав такий вот этот вот опыт съемок. І там дітки, починаючи від 6 і до 13 лет, тому що потім починається, ми пробували і більше старших діток брати, але у них потім починаються ЗНО, другі підросткові вже там проблеми, вопроси, поэтому ми вирішили, що їх ми поки оставимо в покої, вот будемо сосредотачиваться на 6-12-летніх дітях в школі ТВ. Ми ще поговоримо про школу журналістики «Татко вдома ТВ», а, власне, як проходить день? От що відбувається протягом дня після того, як дитина прийшла зі школи? Ви забираєте, до речі, зі школи? Так, для нас було дуже важливим побудувати правильний такий розклад, план для дітей. От, і нас кожен з вечора вже адміністратор готує схему забору дітей зі школи, тому що ми працюємо з 3 школами у Вишгороді державними. І з вечора ми робимо такий план, хто куди йде, забирає. Ось, для нас важливо, щоб діти нас не чекали, не мерзли, особливо зараз вже, коли холодніше. От, і наші викладачі, наша команда забирає дітей зі школи. Ось, ми збираємось усі, у нас 2 групи, 1-2 клас і 1 групка, 2 зміна. Вони навчаються з обіду і до вечора, тому там трошечки інший розклад. От, щодо 1-2 групи, це 1-2 клас, там ми приблизно об 11 вже збираємось, 11-12, в залежності там, від дня тижня. Потім обідаємо, потім прогулянка, домашнє завдання. Це у нас є таймінг, іноді відхиляємось, для нас важливо, щоб всі повністю поїли, зробили завдання. А з 4 до 6 у нас час, тобто до 4 ще домашнє завдання погуляємо, пообідаємо, з 4 до 6 у нас гуртки, з понеділка по четвер. Це, як я вже казав, англійська, акторська та хореографія. Вони, батьки мають розклад. Ось, і бачать, коли що буде проходити. Кожного півроку ми ставимо виступ з дітками для батьків. Ну, зараз у нас на 17 грудня теж запланований, буде така новорічна вистава, 12 місяців. Ну, ось, всі готуються. Ну, і, в принципі, батьки бачать результат, чим займалися діти на гуртках.
От, із 6 до 7.30 в нас же вільний час, ми даємо трошки відпочити, тому що день дійсно такий ефективний. От, а п'ятниця, ми так називаємо, що це день відпочинку, у нас таке кіно, ігри, більше часу на прогулянки, зараз піде сніг, вони там, ми полюбляємо ходити ряд, поруч гори великі, там. Ну, і ми катаємося на санах, тому... Я еще хотела сказать, что это мечта любой мамы иметь такую продленку под рукой, потому что представьте, твоего ребенка забрали со школы, покормили, одели, погуляли, он еще на все кружки сходил. Это же насколько важно, что ты не берешь своего ребенка и фактически там не тягаешь его по всевозможным кружкам. А и не працюешь кружки... водием, куда треба розвести усі кінці. А кружки приходят к тебе, поэтому у мамы всегда есть время для того, чтобы заняться своими какими-то делами, что-то подогнать, какие-то вопросы, какие-то дела и, в общем-то, быть все время в балансе с собой. А вечером приходит счастливый ребенок, который потратил кучу энергии у татков дома, и уже ты можешь непосредственно уделить ему свою любовь. И тебе не тут нужно отвлекаться на бытовые вопросы. Да. А что они едят? И чи не едят они фастфуд? Так, це дійсно тема харчування, як ми казали з вами ще на початку, що у кожного свій підхід, у кожного погляди свої на харчування. Ось тому у нас, по-перше, ми даємо вибір. Як можуть батьки передати із собою або завести нам протягом дня обід, це не проблема, можемо замовити. От, але для тих, хто ми ж вирішуємо біль, тому ми даємо також альтернативу таку. Є місцеві, Кирпулька називається, готують їжу, так, і нам зробили вже рекламу всім. По дитячому меню вони нам в п'ятницю ми отримуємо меню на тиждень, надсилаємо батькам і нам плюсують або мінусують, хто буде, на кого замовляємо. Така послуга нам привозять, на жаль, в одноразовому посуді. То, ну, ми розуміємо, що це так собі, але коли карантин почався, по-інакшому неможливо вже було. Ось є у кожного своя пропорціонно, перше, друге салат, потім полудинок о 18 годині. Ну, тому, в принципі, вони отримують в обід повноцінний, перше, друге, салат, їдять, ну, дуже, і порції дуже смачні. Ми на сам, ну, третій рік вже працюємо з ними, тому, ну, дійсно, щодо харчування, супер. До речі, 40 – це найбільша кількість людей, яку ви можете зараз вмістити в об'єми татку вдома, в цю територію. У нас, ми коли-то приглашали такого блогера-мільйонника Лізу Найс, і ми помістили в центр 150 дітей. 150, причому вони стояли, звісно, як сельодочки в банці, але всі махали руками, всі танцювали. Ну, сьогодні, звісно... Да, ми не розрахували, звісно, от, не очікували, що буде такий ажіотаж. От, було здорово. Вот, поэтому да, ну, сейчас больше 40, конечно, мы поместить не можем. Нам очень нужно расширение. Так, треба шукати терміново, треба велику територію, яка буде і дітям цікава, і, власне, буде вміщати всіх, хто хоче в татку вдома. До речі, я знаю, що татку вдома – це не тільки дитячий креативний простір, ви ще й влаштовуєте івенти. Да, да, мы с самого начала, во-первых, я как ведущая, знаете, всегда, особенно в студенческие времена, какие-то свадьбы, корпоративы, конечно, ты берешься за все и так далее, и вот когда Паша открыл пространство, я вам говорила, что было там поначалу один ребенок, три ребенка, мы понимали, что нам нужно оплачивать аренду, я в декрете, и я тут вспомнила, вот с чего все начиналось, вот, собственно, проведение праздников, и специфику мы взяли вот за детские праздники. Очень интересная сфера, потому что сейчас мы по вечерам вот смотрим различные мультики для того, чтобы придумывать новые фишки. Ивент-рынок, он достаточно конкурентный, очень много действительно сильных агентств, которые заходят уже там со своей базой костюмов, а мы вот прям так с нуля начинали, у нас там изначально было 10 персонажей, там сегодня их больше 100, и я вижу, что мы набираем обороты. Вот несколько месяцев назад я даже прошла специальный курс обучению, вот как строить ивент-бизнес, и я сейчас смотрю, что, ну, слава богу, получается и это. Сейчас новогодние праздники. Что будет на Новый рік у татков дома? Обязательно детские утренники, первое, второе, выездные, вот,
тоже утренники, да, выездные мастер-классы новогодние, Дед Мороз, Снегурочка, Святой Николай, обязательно, вот все как положено, праздничное настроение, мы будем всем-всем-всем дарить желающим. Так, и у школах будут каникулы с 27 по 31, тому, знову ж, повертаючись до головної болі, дорослі на роботі, тому з 27 по 30 грудня ми робимо дитячий табір з активностями, сноутюбінг, такі досить, ну, цікава штука, ось ми зимою це залучаємо, тому буде дуже класно, зимовий табір буде ще. Так що не буде вам нудно і вашим дітям на канікулах, тому що ваш головний біль знімуть. І, власне, тепер безпосередньо до того, чим мріяла зайнятися Даша у вільний від роботи час ведучої про школу журналістики. Ідея виникала давно і довго, так? Да, достатньо довго. Я, коли стала працювати вже на телебаченні, я почала вчитися, дуже не вистачало навиків, і була у різних педагогів, і на останніх курсах я поняла, що, в общем-то, сижу на курсі і, как бы, многое, слава Богу, знаю. Думаю, конечно, нужно делиться. І до этого вже какие-то наработки какой-то программы, і тут Пашин центр, и все как-то пазл совпал. И есть школа телевидения и журналистики, у нас 4 преподавателя, актерское мастерство, непосредственно журналистика, телепроизводство, и раз в месяц мы снимаем нашу программу «О чём говорят дети», местный телеканал взял ее на ротацию, чему мы очень рады. Что мы делаем? Умение презентовать себя, умение говорить, умение задавать вопросы, умение слушать, Светлана, да, вот, умение подхватывать на лету, импровизировать, не теряться. Вот я, например, впервые на радио, тут тоже есть своя специфика, и иногда понимаю, что вылетают слова, и для того, чтобы этого не происходило, собственно, вот этот курс, он повышает навыки говорения, общения. Я вообще считаю, что это самый важный навык, когда у меня там родители говорят: ой, у нас меняется там расписание, мы теперь на второй смене. Я все время говорю: послушайте, может, это, конечно, очень как-то эгоистично, но мне кажется, что это даже важнее, чем некоторые школьные предметы. Умение вот говорить, говорить перед камерой, говорить публично, даже найти себе работу без этого навыка, без уверенности в себе ты не можешь. Поэтому вот считаю, что эти курсы просто must have. Я бы их такая в школах прямо адаптировала на постоянной основе. До речи, вот щодо журналістики, вміння говорити в тому числі в кадрі, мені здається, що у теперішнього покоління з цим проблем взагалі немає. Да, Света. Да, это кто еще кого может научить? 100%. Настолько уверенный в себе. Ведь когда мы получаем классный навык, когда мы очень много практикуемся, они сегодня берут телефон и практически там круглосуточно говорят что-то, пусть даже не выкладывая, но они все равно записывают эти видео. Вот эта культура там съемок в ТикТок и так далее и тому подобное. Конечно, они очень уверены. Но тут я вижу сегодня проблему с тем, чтобы говорить на публику и говорить с людьми. То есть поменялось немножко парадигма. Они про себя говорить и могут и для себя. Да, про себя, для себя, записывая в телефон. А говорить для других и с другими, вот тут вопросы. Особенно вопросы со слушанием, да, потому что журналистика — это же не про поговорить, это про услышать важное, а потом передать важное, донести это важное и сделать это интересным. И вот тут как раз вопросы, потому что нет вот этой усидчивости, наверное, это связано с телефонами, я не знаю, не эксперт в этой сфере, но то, что я наблюдаю вот как педагог по технике речи, да, проблема именно со слушанием, с тем, чтобы ловить важное вот в этом информационном потоке, отделять его и цепляться за важное и дальше вести разговор в нужное русло. Що буде далі у «Татку вдома»? Я дуже сподіваюся, що це буде сеть продлінок. Ми взагалі, коли тільки починали, у нас була така велика місія. Ми хотіли, щоб папи стали більше уваги уділяти своїм дітям. І щоб вот это вот, я не знаю, как у кого в семьях, но я достаточно мало проводила времени с папой, и мне этого очень не хватало. И поэтому, когда вот мы уже с Павлом стали жить, у нас появились дети, я увидела вот другое отношение папы и детей, и мне очень хотелось, чтобы это вот прям масштабировалось и переросло в какое-то движение. И я все-таки не теряю надежды, что сегодня мы так застряли больше в этой операционке, в том, что мы налаживаем, в том, чтобы качество продуктов всех-всех-всех было высокое, но я очень верю, что однажды это перерастет в такое движение, где что повысит уровень отношений между папой и ребенком. Павло, какие у вас планы?
Да, у нас наполеоновские планы. Мы хотим, во-первых, территориально расшириться. У нас есть идея по поводу лагеря постоянного, круглогодичного, потому что, вот возвращаясь к головной боли, да, мы вычисляем нашу целевую аудиторию, проблемы, вот, мы смотрим, что есть потребность вот в выходной день, потому что у нас тоже ребенку, ну, старше 11 лет, вот, мы стараемся максимально на занято, у него английские танцы, все вот очень такой тоже расписанный день, вот, но я смотрю, что в больших городах вот сложность с досугом у деток, то есть очень многие сидят в телефоне, пытаешься как-то выгнать, но здесь уже приходят такие мысли по безопасности, потому что, ну, одно дело маленькое, дворик закрытый, да, другое дело там возле метро где-то большой дом, такая транзитная территория, и, как правило, родители думают, ну, пусть лучше дома будет, чем что-то случится. Вот, поэтому мы хотим сделать такой лагерь выходного дня, то есть круглый год под Киевом, там каждые выходные родители смогут наши, ну, своих деток, вот, да, у нас мы там трансфер предоставлять будем, вот, отправить к нам в наш такой выходного лагеря полноценный такой комплекс, вот, где детки будут тоже эффективно проводить выходные дни, коммуницировать друг с другом, будут счастливы, вот. Да, и хотим также там сделать зону, чтобы родители тоже приезжали, то есть такое, ну, семейное движение прям целое. Как такой загородный комплекс, лагерь круглогодичный. Батьки відпочивають від дітей, йдемо. Діти від батьків. Да, да. Да, і всім хорошо, всім хорошо. А зараз я хочу відійти дещо від креативного простору і на завершення поставити кожному з вас, але одне і те ж саме запитання. Даша, як ви думаєте, що відбувається, коли тільки татко вдома, а немає мами? В моєму випадку повний порядок. Все заняты уроками или что-то делают, все телефоны выключены, телевизор выключен, все накормлены, и мне на телефон приходят сообщения, что нужно сделать, чтобы было еще лучше, там, что нужно купить, что нужно, значит, тут убрать, тут и полная чистота, порядок, но только вот, наверное, еды нет. Павло, что происходит, когда татко дома и немає мамы? В нашій сім'ї. Так, ну, в принципі, я рахую, що родина має бути в повному складі. Завжди відсутність когось із батьків, вона відображається на дітях. Ну, тому дуже важливо, щоб всі були разом. От, потрібно правильно планувати свій час і знаходити так, щоб усі були вдома. Є, так, дійсно, є тенденція, не знаю, чи так можна заявляти, ну, багато зараз там сімей, да, де мама самі виховують дітей. Ну, ми реально, воно різницю одразу видно, і дуже важливо, щоб родина була у повному складі, от, і підтримувати, ну, таку здорову атмосферу. Татко дозволяє подуріти? Це одна з таких наших сильних сторін, обов'язково. Є, наші знають, наші, я маю на увазі резиденти, я так завжди називаю, наші знають. Якщо кожного запитати, почати речення, гарно попрацював, вони одразу закінчують, гарно відпочиваємо. От, тому у нас обов'язково є час роботи, а потім дуріємо. Так що, якщо ви ще не знаєте, що таке татко вдома у Вишгороді, дуже раджу спробувати, як сказав мій Лев, коли один раз до вас у гості зайшов вперше і каже, слухай, а тут непогано, заходить. Так що і вам зайде, особливо, якщо ви у Вишгороді, у Вишгородському районі, поруч, і вам треба допомогти собі розвантажити, забрати вашу дитину зі школи, розважити її, або ж взагалі відправити до школи журналістики. Нехай вчиться говорити і слухати. Павло Вершиленко, засновник дитячого креативного простору «Татко вдома», Дар'я Вершиленко, викладач журналістики у дитячому просторі «Татко вдома», «Київ Інтерактив», мене звати Світлана Василенко, залишайтеся з нами, не забувайте пальчики вгору, не забувайте підписуватися і не забувайте ставити свої запитання. Почуємося, побачимося. Я Оля, я знаю Діму. Я Діма, я знаю Катю. Я Катя, я знаю і Олю, і Діму. А ми всі разом знаємо світ. А я, Світлана Василенко, знаю усіх, бо я не просто активна. Я Київ Інтерактивна. Слухай зараз «Київ Інтерактив» зі Світланою Василенко. Про всі хайпи міста в одній програмі. Києве, поінтерактив зі мною.